Чавунна піч камін завода Пламен. Модель називається Нера. Потужність печі вироблено в Хорватії 14 кВт. Вага чавуну 169 кг. Якісний європейський чавун. Габарити печі: висота 1,18 см, ширина 48 см, глибина 48 см. Діаметр димохода вгорі 130 мм. Дана піч має величезне широке панорамне скло для контролю процесу горіння. Відкривши чавунну дверку, ми бачимо дуже об'ємну топку з чавунними колісниками. Що дуже важливо, всередині чавунна піч має двохстінну конструкцію і все виконано повністю з чавуну. Тобто ви маєте додатковий захист від прогару. Дана піч обігріє приміщення до 140 квадратних метрів повітрягрійним принципом. Знизу в неї є величезний зольник для збору золи. Якісна піч європейського виробництва в наявності компанія «Тепло без газу».